Гандбольний клуб «Портовик» здобув четверту поспіль перемогу у чемпіонаті України. Цього разу южницька команда здолала запорізьку «Мотор-політехніку». Матч відбувся 27 лютого. На старті матчу «Портовик» точніше працював в нападі і повів у рахунку 4-1. На початку гри «Мотор-політехніка» припускалася помилок в атаках, часто пробиваючи або в штангу, або повз ворота. Так відбувалося протягом перших 10 хвилин. Далі гості виправилися, поліпшивши свою реалізацію. «Портовик» же, навпаки, тепер припустився низки помилок, тимчасово втративши лідерські позиції – 5-6, 6-7, 8-10. В цілому кажучи, перший тайм проходив хвилюподібно. Обидві команди здійснювали ривки. Спурт 5-0 від «Портовика» за останні 7 хвилин тайму дозволив команді Олега Сича піти на велику перерву, маючи 3 м'ячі в запасі – 13-10. На початку другої половини господарі майданчика ще більше закріпилися в ролі лідера. Проте, знову ж таки, дозволили супернику скоротити до мінімуму – 19-18. Незважаючи на перевагу «Портовика» в 3-4 м'ячі протягом наступних 15 хвилин, кінці довелося похвилюватися. На 59-й хвилині «Мотор-політехніка» скоротила до одного м'яча – 32-31. Проте впоратися з нашим капітаном сьогодні у гостей не вийшло – 12 голів на його рахунку за цей матч. Віталій Горовий поставив крапку в матчі, дозволивши своїм партнерам і вболівальникам видихнути з полегшенням. Загальний рахунок – 33-31. Це четверта поспіль перемога для «Портовика». Звісно, сил не вистачало, сили були на пределі. Немножко концовочку потеряли, но все-таки смогли собраться и дожать соперника до конца. Игра была очень равной и море эмоций получили сегодня. Ребята, я думаю, зрители тоже довольны. И идем на небольшую паузу с победой и с хорошим настроением. Початок нам не вдався, мы зробили дуже багато невимушених помилок. Из дуже добрих ситуацій ми кидали вище воріт. Це дало, напевно, супернику більше впевненості. Хоча скажу, що нам вдалося переломити, вийти вперед в першому таймі. Але знову ж таки, кінцівка першого тайму нам не вдалася і ми програли багато. Скажу, що в нас молода команда, ми все ж таки шукаємо на сьогоднішній день свою гру. Тому дуже вірю, що в нас все попереду і перемоги, і хороші ігри. А наразі вітаю команду «Портовик» з перемогою. І я думаю, що ми ще, ми знаємо, ми ще зустрінемось і будемо намагатися показати достойну гру і перемогти. Наступний матч в рамках другого етапу чемпіонату України «Портовик» проведе на виїзді 20 березня. Наша команда зіграє проти київського ЦСКА ШВСМ.